Відмовитися від розширення НАТО на схід і не включати до альянсу Україну. Свій ультиматум Росія вперше обговорювала зі Сполученими Штатами. Женевська зустріч тривала майже 8 годин. Щодо скупчення військ на кордонах України та можливого вторгнення, Кремль запевняв: «Ніяких планів, намірень напасть в кавычках на Украину у нас нет и быть не может, а все мероприятия по боевой подготовке войск, сил осуществляются в пределах нашей национальной территории». Водночас представники США не почули прямої відповіді, чи готова Москва до деескалації. «Я не думаю, що ми знаємо відповідь на це питання. Вони можуть довести, що не мають намірів вторгнутися до України, повернувши військових назад на місця дислокації». Штати прориву у цих перемовах не очікували, але намагалися принаймні дійти компромісу. Так заявляли до того, як сіли за стіл переговорів. На жодні компроміси російська делегація не готова і вимагала гарантій, що Київ та Тбілісі не стануть членами НАТО. «Ми хотіли б, аби на мадридському саміті НАТО формулу, що ухвалили на Бухарестському саміті 2008-го, відкликали. Ні Україна, ні Грузія не повинні стати членами Північно-Атлантичного альянсу». «Ми не дозволимо нікому суперечити політиці відкритих дверей НАТО, яка завжди була центральною для альянсу. Ми не відмовимося від двосторонньої кооперації із суверенними державами, які хочуть співпрацювати зі США. Для нас важливо побачити, чи дійсно Росія розуміє, що найкращий спосіб продовжити дипломатію – це зменшення напруги та деескалація». Це шантаж, до якого держава-агресорка вдаватися звикла, акцентувала аналітики. «Росія висунула надзвичайно жорсткий ультиматум Заходу і триває накопичення військ на українських кордонах. Край небезпечна ситуація для України, з одного боку. З іншого боку, ця ситуація продемонструвала, по-перше, колективну підтримку Заходу України. Ця ситуація тою чи іншою мірою спонукає Захід на ухвалення стратегічних рішень стосовно України, стосовно його і європейського, і євроатлантичного майбутнього». «Домовились далі сваритися. Але не виключено, що під час цієї сварки може виникнути якась формула, да, коли домовляться про щось. І отут важливо нам тримати руку на пульсі, щоб розуміти, що наш інтерес врахований. Але для цього важливо і наш інтерес чітко артикулювати і його проголошувати, починаючи з президента, міністра закордонних справ». А в середу наступний раунд перемов у форматі НАТО-Росія. Напередодні цієї зустрічі до Брюсселя поїхала українська делегація узгодити позиції з Північно-Атлантичним альянсом. Перш ніж обговорювати гарантії безпеки, Кремлю варто відвести війська від українського кордону, бо ж їх, попри обіцянки РФ, не менше є. Це позиція Києва на засіданні комісії «Україна-НАТО». «Ми бачимо, як Росія намагається перевести розмову в інше русло, погрожуючи новою війною. Вона не просувається ні на крок уперед у мирному врегулюванні у межах Мінського і Нормандського форматів». Переговори з Росією цього тижня повністю не вирішать кризових питань безпеки у Європі та Україні, заявив генсек НАТО. Однак є сподівання, що на цьому етапі вдасться розпочати процес запобігання війні. Однак треба бути готовим до того, що перемови з Москвою будуть невдалими. «Ми зосередимося на питаннях безпеки, прозорості, зниження ризиків та контролю над озброєнням. Ми дослухатимемося до Росії, але будь-який змістовний діалог має враховувати і наші побоювання щодо її дій. Це все має відбуватися разом із консультаціями з Україною. Я сподіваюся, що ми можемо працювати і вирішувати проблеми. Ми маємо запобігти усім негативним наслідкам і не починати нову війну у Європі». Аналітики вважають, питанням торгу під час перемов, зокрема, може стати відмова від навчань НАТО у Чорноморському регіоні. «Ця допомога, ця спрямованість безпекова в нашому регіоні або буде більш активною, буде, або навпаки вона може піти на спад, якщо альянс піде на певні поступки Росії». «Якщо вдасться Сполученим Штатам Америки, Європейському Союзу, НАТО вернути Росію в рамки міжнародного права, а не тої системи координат і того права, яке вони малюють собі в Кремлі, це вже буде дуже серйозним кроком на повідновленню і стратегічної, і регіональної, і континентальної безпеки». За жодних умов не приступати на умови Кремля закликають тим часом українські активісти. «Ми провели акцію з вимогою до західних партнерів не йти ні на які компроміси з терористом, убивцею,
воєнним злочинцем Володимиром Путіним і його бандою. Впевнений в тому, що цивілізований світ, Штати, Європа не дасть заднього. Тому готуємося до війни. Чи буде це велика війна, чи це буде, можливо, якесь нове загострення на Сході, це вже залежить від того, наскільки в Кремлі партія війни переможе партію здорового глузду. Окрім зустрічі НАТО з росіянами, на цей тиждень заплановані ще й перемови кремлівської делегації з ОБСЄ у Відні. Лідія Середюк, Мирослава Танська, 5 канал.